Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Вдалося уразити нашим військово-морським силам, уразити корабель у бухті Севастополя. І це вже було офіційне підтвердження того, що повідомлення про вибух і пожежу у бухті Севастополя, вони не просто так, вони із наслідками, власне, відбувалися. І це влучання відбулося по кораблю, якраз судну забезпечення Чорноморського флоту, судну «Комуна». Колоритний корабель, як ми знаємо, великий корабель, якому понад 100 років. Він от якраз загорівся минулої доби, і з'являлися кадри такі віддалено зняті із бухти Севастополя про те, що щось там горить. І вже вчора офіційно якраз речник наших військово-морських сил, Збройних сил України, Дмитро Плетенчук пояснив і підтвердив, що ураження відбулося саме ось цього корабля, який ми бачимо зараз на наших екранах. Це судно забезпечення «Комуна», судно, корабель, який був побудований ще за часів Російської імперії у 1913 році, якщо не помиляюся. Його завданням було обслуговування і ремонт безпосередньо підводних човнів, які тоді були чимось абсолютно новітнім, новим кроком у суднобудуванні. На той час цей корабель теж був надзвичайно сучасним та інноваційним. Але бачимо, що вже понад 100 років минуло, а росіяни його досі використовують. І замінити на щось сучасніше, от такий корабель забезпечення у Чорному морі, росіяни не спромоглися. Корабель цей доволі такий великий, громісткий, це насправді величезний катамаран, палуба якого протяжністю кількасот метрів вимірюється. І це судно «Комуна» росіяни застосовували, зокрема, після, наприклад, успішної ракетної атаки Збройних сил України по крейсеру «Москва», коли флагман Чорноморського флоту був затоплений більше як 2 роки тому. Якраз цей катамаран, величезний судно забезпечення, «Комуну» росіяни виганяли у відкрите море на місце, власне, затоплення крейсера «Москва», і там намагалися проводити рятувально-пошукові роботи якраз із допомогою цього судна, величезного цього корабля. Відтоді він переважно перебував у бухті Севастополя, виконуючи час від часу якісь якраз, власне, рятувальні ремонтні місії, але переважно перебував у пункті базування, у базі. І от зараз його вдалося дістати в якийсь спосіб, чи то надводними, власне кажучи, ударними дронами, чи то ракетами, але суттєво ушкоджений цей корабель, його вдалося уразити, і він, очевидно, виведений з ладу. Росіяни втратили такий водночас і музейний експонат, і раритет, і важливе незамінне для себе судно, корабель у Чорному морі, який може проводити такі масштабні рятувальні і ремонтні роботи. Отже, найстаріше у світі фактично судно, яке перебуває на озброєнні, перебувало на озброєнні, виведено з ладу, і російський Чорноморський флот втратив іще одне своє, нехай історичне, але корито, яке, власне, там росіяни використовували в Чорному морі. Вже ще одна новина, яка важлива, от і вчора вона зрезонувала і прозвучала. Маємо, власне, деталі стосовно затримання нападників на поліцейських на Вінниччині. Як ми знаємо, жахлива трагедія, яка сталася днями на Вінниччині під час перевірки автомобіля. Відбувся напад на патрульних у Гайсинському районі на Вінниччині. Внаслідок цього нападу із стріляниною, застосування вогнепальної зброї загинув 20-річний поліцейський. Отже, вчора вже спецпризначенці якраз поліцейських підрозділів КОРДу затримали на Одещині 2 нападників на поліцейських. І виявилося, що це родичі, батько і син, 52 і 26 років, уродженці Вінницької області. Їх затримали, як вже було сказано, на Одещині. Обоє намагалися рухатися до державного кордону, аби його перетнути і покинути територію України. Обоє були колишніми військовослужбовцями, за деякими даними і діючими військовослужбовцями. Просто змінили підрозділ, бо спочатку поширювалася інформація про один підрозділ у тій бригаді. Спростували, що ці 2 осіб є військовослужбовцями саме цієї бригади. Зараз, власне, всі обставини їхньої військової служби уточнюються, встановлюються. Але факт той, що у цих 2 чоловіків, уродженців Вінницької області, батька і сина, була вогнепальна зброя з собою, були якісь боєприпаси, які не мали би бути, власне, у них на руках. І, можливо, це припущення, саме ті обставини і стали
причиною такої агресивної поведінки, нападу на поліцейських, які закінчилися тяжким злочином, трагедією, найперше трагедією загибелю 20-річного поліцейського Гайсинського райуправління Максима Зарецького. От хлопець, власне, загинув при виконанні службових обов'язків. Цих двох зловмисників вдалося вчора затримати. Вже фактично з'ясовуються всі обставини цього злочину. Ну і якраз вже є інформація від командування, від керівництва Національної поліції. Іван Вигівський, керівник Нацполіції, повідомив про те, що відкрито кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. І відповідно до санкцій цієї статті передбачено зловмисникам довічне позбавлення волі. Далі вже, звичайно, буде судовий процес і вирок згодом. Ми будемо стежити за цією справою, але, звичайно, трагедія, вона незворотня, абсолютно наслідки дуже тяжкі, і потрібно робити все, аби не повторювалися подібні злочини, хоча розуміємо, що людей, які недобросовісні, в яких зброя на руках, зараз в країні є надзвичайно багато, незалежно від того, чи були вони в якийсь час військовослужбовцями, чи залишалися ними на момент скоєння злочину. Такі дії, звичайно, є абсолютно неприпустимими і тяжкими.